Для вас, друзі, документальний фільм фестивалю «Поляниця Фест». Весь гуцульський колорит, який тільки можна уявити, і народні забави, і етнографічні музичні гурти, і частування смачною та автентичною кухнею, і нагородження відомих людей села, а також гуцульські вечорниці з розпалюванням великої ватри. Тільки в серці Карпатських гір, де течуть стрімкі потоки ріки, на висоті більше 1000 метрів над рівнем моря на полонині Грунь. На фестивалі конкурс гуцульської кухні. Кожен відвідувач має право безкоштовно скуштувати та проголосувати за найкраще блюдо. Беруть участь у конкурсі газдині 4 поселень, а саме Поляниці, Яблуниці, Вороненки та Бистриці. Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми здаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це крик один з мільйони голосів. Це наша клятва, заповідь священна, хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна. Від неї ясне світло навкруги. Ви знаєте, ви побачите, який наш край чудовий, які тут прекрасні в нашій громаді живуть люди. Шановні наші, сьогодні свято для вас, для вашої громади. Відчуйте його, то тепло, то натхнення, як святкують настоящі гуцули. Хочу сказати, шановні, у нас подарунки не закінчуються. Ви бачите від мене по лівій стороні, від вас по правій стороні. 4 села, де пише Поляниця, Яблуниця, Вороненка і Бистриця. Там будуть приготовлені наші гуцульські страви. 50 літрів кожний готує борщ, бануш, грибна юшка і ріпа з м'ясом. Ви маєте, якщо воно буде готово, підійти до цих 4 палатки, вам подадуть то, що ви хочете, бануш, борщ чи грибну юшку, ви поїжте, вертаєтеся, де буде стояти 4 таких ящики, де буде писати
борщ, грибна юшка, бануш, еріпас, м'ясо. Там будуть стояти палички такі, які мішаєте каву. Яка вам більше страва сподобалася, і ви будете кидати ту паличку в той ящик. Це, знаєте що? Це буде, хто набере більше паличок і отримає велику нагороду. Повірте, це дуже велика нагорода буде. Хто візьме перше місце? Я хочу сказати, що нагороджені будуть усі чотири села. Але ви знаєте, перше є перше, друге є друге, третє є третє і четверте є четверте. Шановні, коли наші ведучі оголосять, що треба підходити до страви, ви підходите і знаєте, що ви робите. Я вас дуже прошу, проголосуйте за ту страву, яка буде найкраща. Всім смачного! Ще хочу сказати, шановні, з лівої сторони, з вас, з правої сторони, печаться 6 баранів, які обов'язково це будуть ви куштувати, і не треба нічого голосувати. Просто після того треба піти і випити стакан самогонки. Усім смачного, хорошого набутку, шановна громада. Святом вас, дорогі. Посміхайтеся, ви того варті сьогодні. Дякую за перегляд!
Громади, дружні, разом, для вас прозвучить вперше пісня, яка на такому ентузіазмі, з любов'ю складена. Я зараз
Пані, як називається ваша страва? Ваше блюдо? Рагу. Рагу? Свіжина, по-нашому свіжина. Свіжина. Скажіть, будь ласка, що це у вас за блюдо? Грибна юшка. Грибна юшка з села Яблуниця, так? Яке частування. Так. Слава Ісусу Христу. Що це у вас за блюдо таке? Борщ? Бистрицький борщ. Бистрицький. Будь ласка, у вас особливий рецепт борщу? Саме бистрицький борщ, так? Так, бистрицький. Чим він відрізняється? На копчених ребрах? Так, на копчених ребрах. Зараз своє вітання вам шле аматорський колектив з села Вороненко. Бажаємо нашій громаді фест масного здоров'я, аби ніякі коронавіруси до нас не чіплялися. Добробуту вам у кожну родину, злагоди та взаєморозуміння. Нехай перші кроки у Поляницькій громаді будуть на прославу Божу, на користь усім жителям, аби через рік ми могли фест файно зустрітися і далі заспівати. Життя було фест багате на дні барвисті, як сьогоднішнє свято. Аби наша сила була письменна, довго жити. Щоби люди поважали, свою мило шанували. Жиймо в мирі і в любові. Аби було все як треба. Аби у нас нам Господь з неба. Послухайте, люди добрі, що будем казати, а ми хочемо разом нині співанки співати. Поле наші безлимині, куди полонили, накриє вас рідня море сиром своїм нині. А у полі Поляниця вже сонечно гріє, росте трава зелененька, цвіточок пливіє. Подивіться на цвіта зімна і файну роду, тут зібралися всі люди батьківського роду. Тепер будемо у громаді усі файно жити, любити всі межі з тобою пили не робити. Ой, бувала зазулеча на латах, на латах, бери хлопці на сутани, збили в постоянах. Thank you.
великого народу. Звичаї предавні, вміле жартувати, предки наші славні, і щоб народ був веселий, і завтра, і неньки, вам дарує файний настрій, сміхованець села Вороненки. Йой, поляниця фест, не чути? Хочу вам розказати, як я гостив сучасну медицину. За своє життя всюди був, всього б надивився, але б не був у шпиталі, відколи вродився. То якось оно гдеких корову із свого городу. І раз у мені щось так пукло під пупцем зі споду. І так то где кешко зачело боліти, що забуєм рідну маму і дрібонькі діти. Закігли вже якось мене поміч Галюпову, а я бідний так сібою, аж втрачаю мову. А ще кажу тим докторам, як не заплатити, то вони можуть все, що хочеш, п'ячому відкити. Трісе мене Галюпова, Достаніславова, бо гадай була ще коровка з чотирятком здохла. Занесли мене уже ті хірурги, зачели, поклали лежити, та й де собі пішли. Я думав на мене ножі острити. А ті, поки я трісусі, чуть не умру від болю, знайшли собі телевізор і дивляться про султанську долю. Бо так їм та Юрем султаном попсувала розум, що через них і забули дати ми наркозу. А хірург всі не питає, наморник убирає, ніж у руки, як мене украє. Мамко моя, бідко люба, чи це мені сниці? Чи я вже тут поміщився, чи це світ валиці? Але нім я спам'ятався, то той мене доти успів мене той катюга добре розпороти. Ех, коби мені сі відси відряпати, не можці діждати. Най вас Бог усіх боронить, в шпиталь попадати. Дякую!
народився в багатодітній сім'ї. Їх у батьків було шестеро, в молодості їздив в Албанію на заробітки. Після армії оженився із Євдокією, з Онуфриків, з якою в 13-му році відгуляли золоте весілля. Ми прижили собі п'ятеро дітей, два хлопці і три доньки. Зараз на цей час у мене є 21 онука і 10 правнук, а 20 суботу мали весілля. Майстер спорту України і сноубордингу. Гордість села Поляниця. Народилася. Почала ходити від 4 класу. На цей вид спорту, який вже справді лише починався. Ну та й так, я заробляла рядіння, це дуже було дорого. Але я ціли зими відробляла лише те, що її купувала. А вже зараз, слава Богу, дають усе. Та і спорядження дають, і зарплату має. Можна сказати, що дуже сильно духом дівчина, тому що не всі дуже багато починали, але залишились одиниці. Європу вони вже майже проїздили всю, і не тільки Європу. На даний час вони вже знаходяться в Голландії, навіть літом вони займаються. І в певних країнах теж були здобуті медалі і грамоти. Це були перші місця, другі місця, треті місця. Це там це Швейцарія, Італія, Австрія. На даний час вона є майстром спорту України, наймолодший майстер спорту України зі сноубордингу. Дозвольте запросити до нагородження Марійчина Андрія Андрійовича. Я майстер спорту зі скалежного спорту. Уже, правда, рік не займаюся, але в минулому активно займався, брав участь в багатьох змаганнях, подорожував Європою, світом. От мої такі скромні заслуги. Найбільше, чим можу похвалитися, це участь у чемпіонатах світу. Перший чемпіонат світу у мене був в Швейцарії Сан-Моріц, а другий в Швеції Оре. І участь у міжнародних універсіадах. Хочу подякувати всім, хто допомагав мені на моєму спортивному шляху, тренерам, батькам, друзям, вчителям. Запрошується до нагородження Філяк Тарас Васильович, житель села Яблуниця. Тарас Філяк on course night for Ukraine. Ukrainian 38 after the first drop. Ось так на юнацькій олімпіаді у Швейцарії уродженець села Яблуниця боровся за спортивні медалі. Тоді у 2020-му виборов 29-те місце альпійської комбінації. Це Тарас Філяк, лижник. Гордість села Яблуниця. Багато в яких країнах побував, майже по цілій Європі. Того року підготовка до Олімпійських ігор юнацьких в Чилі була, а зараз у нас буде підготовка. Це мої дві донечки і синочок, які займаються гірськолижним спортом. Вболіваємо за наших діточок, зато допомагаємо їм у цьому спорті. Ну і на всіх виїздах ми завжди з ними. Думаємо на подальше, що наш син зараз взяв майстра спорту в цьому році. Ну і думаю, що наші дівчата. Народилася 1936 року. Гольчукан Марі. Дякую.
Ну то що, я вам даю повні на штирьох? Та-та, на очі брала.
бажаю, щоб така гарна, сонячна енергія, така, яка зараз тут є, панувала в кожному із нас, в кожному серці, в кожній душі, щоб всі посміхалися, всі були здоровими, щасливими, приїжджали сюди, приїжджали в Карпати, бо це чудово. Зі святом, Поляниця!
Зверха поліва. Борщ. Прошу відкрити коробку. Будь ласка, Ярослав Петрович, прошу відкрити коробку. Відкриваєте коробку. І тут Ярослав Петрович зверху висипає і рахуєте, скільки буде паличок. Висипаєте і рахуєте. Борщ. Так, ще би хтось один підійшов. Зараз, маленько, будь ласка, підійдіть. Але подивіться, треба коробка, ви подивилися. В общем, ви її розріжте, аби там нічого не було. Так, розріжте повністю. Ні, все. Але піде можна довго. Я, наприклад, щось думаю, що там щось є. З тої сторони. Нема нічого. Менчо. Анна Васильівна, не рахуйте, поставте. Бо то ваш борщ і то не буде. Давайте тако. Давайте хтось з залу. Хто ходив в перший клас і не скурив буквально? Давай. Оце червоні цукорці. Котрий? Оцей? Так. А зараз я кажу. А ви звідки? Звідки, так. Татарів. Татарів? О, молодець. Царі незалежні. Я зібуний. Ні. Ми рахуємо борщ. Ви він так прийдете, добре? Дуже багато рахувати. Ще би казав Татарова. Я думаю, що якщо би йому дати 10 тисяч долярів, він би скорше порахував. Ще так не рахуємо, ще не так. Може хтось піде би йому побачив. Татарова, є хтось? Є ще хтось з Татарова, щоб не впозорився цей чоловік у Татарів, бо він так... Сто сімдесят. Коротше, борщ 170. Так, бухгалтер, що 2 роки стажу? Бухгалтер, 2 роки стажу. 102 роки стажу. 42, ви що почуваєте? 302 роки стажу. А ну тепло. Дівчі, ви ще так багато берете? Ви знаєте, бухгалтери постійно рахують. Знаєте що? Аби вони не лишилися без сорочки, без штанів. Вона так нарахує, що пару паличок у нас зробити забере. Не вірте бухгалтерам, я це знаю. Добре? А ти поляниця, а рахуєш, ревнуєш у хто? Поляниця. Яблунці коріння маєш? Слава Богу. Бачимо, що тут буде. Іван, мене це побачимо. Так, я не спіше наперед. Ні, це пані кухарка з яблуниці. Істина це другу. Вона кухарила у яблуниці. О, ні. Що? Ні, шановна. Все, стоп. Короче, стоп. Я запрошую, от є директор ліцею, не знаю, чи ліцею, чи гімназії Полтави. Пане Сергій, ходіть сюди. Я вас бачу, от його. Цей чоловік точно порахує. Він полтавський. Я його знаю. Він... У вас ліцей чи гімназія? Ліцей. У нас гімназія 68. Будь ласка, порахуйте нам. Ну так, я й досі кажу. Це з Полтави. Най почуйте. Я й досі кажу в школу. Бачите? Все, порахуйте нам, будь ласка, за пану. Це буде супер. А ну, давайте покажемо. А ну, ще раз покажіть. Нема нічого. Дякую. З
забрало цих палочок, тому ви зрозуміли, що тут є. Сам навіть і директор здивається з рахунку. Шановні, будь ласка, стоп. Зараз, Анна Васильівна, стоп. Коротше, ми перераховуємо Вороненка і Бистрицю перераховуємо. Бистрицю сюди. Це є Бистриця. Вороненка. 175, ви всі запам'ятали? Ура! Так, ми складаємо. І перераховуємо Бистрицю. Всі чекають на якісь палочки. Ви подивіться, які прекрасні в нас приїхали. А ну оплесками привітайте всіх! І так, мало! Дивіться, це зараз дружба! Дружба! Правда? Тут вся громада старалася, тут не були ні перші, ні другі, ні третє, ні четверте місце. Тут буде загальне місце, яке наша громада хоче доказати, що вони того варті, що вони господині, що вони знають готувати. Не важливо, яка страва, але не знають готувати, правда? Оплески всім, хто б яке місце не зайняв. Я не чую задніх рядів. Бажано бухгалтерів. Бухгалтерів, хто бухгалтери? Так, ви звідки? Звідки? Києва. Не пишіть. Перераховуємо голоси Вороненки. Людина, яка була на справедливу. Як там справи з перерахунком? На 10 помолились, так? А там на... Тобто ви перемогли? Ні, 10 зараз. Бистриця перемогла. Хто готував банус? Будь ласка. Будь ласка. Дорогі, це, що ми взяли друге місце, це нічого не означає. Те, що ми тут присутні, те, що ми показали свою дружність, єдність, це і сила нашим кухарочкам, які парились і так тяжко. Вони найкращі є. Наші артисти супер! Я вас всіх люблю! Вести край боронити! Будь ласка, запрошуємо. І давайте поаплодуємо перше місце. Бистриця.
Ви знаєте, я хочу сказати, що борщ – це і українська страва. Перше місце – борщ, будь ласка. Бо в мене купа болезні і без тебе є. І слава Богу, ще не приходив. А ми про вірус навіть пісню написали. Не повірите. Мало того, ця пісня побила рекорди переглядів в Ютубі. Тільки на моєму каналі більше мільйона, 1 200 000. Я вже не кажу про інші. Перше місце не тільки в Україні, а у всьому світі. Тож пісня про вірус.